Ось вам війна. Тобто, це, це страх, це е, е, вбиті люди і е, зруйновані будинки, це режим Мілошевича, е, це з іншого боку це переклад Мілошевича. Я п'ять разів його перекладав і розумів, яка. Ви особисто його бачили. Я особисто його бачив і перекладав йому під час е, вручення вірчих грамот. Послом України Володимиром Васильовичем Фуркалом уже покійним. На жаль, під час переговорів із Борисом Тарасюком, коли він з місією прибув до Білграда. І ще було три випадки, коли я перекладав Мілошевича, який, до речі, прекрасно володів і англійською мовою, і часто нею користувався.